Триває 769-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 780 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 2 квітня окупаційні війська Росії втратили 443 660 військових, 6998 танків, 13350 бойових броньованих машин, 11112 артилерійських систем, 1023 реактивні системи вогню, 744 засоби ППО, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 8779 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2058 крилатих ракет, 26 кораблів, 14783 одиниці автомобільної техніки та 1832 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.